вы сегодняшнего дня бомжи, друзья. Бомжи. Люди, у которых нет постоянного места жительства. Вы люди без права собственности. Жителі ДНР у розпачі. 10 років тому вони чекали на Росію та хотіли жити в русском мірі. А сьогодні цей русский мір забрав у них житло, фактично викинувши цих людей на вулицю. В попередніх випусках я розповідав про те, що на окупованих територіях Донеччини псевдовлада забиратиме квартири у людей незаконно. Ну і ось це сталося. Тепер мовчати не можуть навіть ідейні патріоти руського міра, як ось ця жіночка, яку ви побачите далі. І не лише вона, до слова. Ваше право собственності ні о чому не говорять. Тепер товариш Пушилін со своєї комісії будуть рішати, давать вам ваше жилье, которое когда-то вы купили, либо которое вам подарили, либо которое вы унаследовали. Теперь он будет решать. Ребята, ура, вы с сегодняшнего дня бомжи. Радуйтесь. Да ладно, товарищ Пушилін вас что, обманул? Ніколи такого не можна було очікувати від колишнього МММщика, правда? Взагалі, ось ця жіночка – це Юлія Скубаєва. Я розповідав про неї раніше, зараз просто коротко нагадаю «Who is it?», щоб не лізти сильно в подробиці. Це така ідейна патріотка руського міра, яка в 2014 році закликала українців, своїх земляків, виходити на вулиці в підтримку Росії, тобто виходити проти України. Вони там своєю бандою, гуртом волали про те, що «Геть Україну, вставай Донбас, Росія мать з тобою!» тощо. А тепер бачите, вона от говорить так, ніби те, що зараз тисячі людей в ДНР стали безхатьками, це все не її рук справа, вона тут ні до чого. Ну, подумаєш, вона просто кричала, що не треба нам тут Україну, і все. А тепер у людей, у земляків її просто відібрали житло, і все. Але вона не винна. Ви не розумієте, це винні люди, які дозволили всьому цьому статися. Ну, а те, що вона сама агітувала всіх ставати на шлях зради України, це все, напевно, інше. До слова, ось ще один персонаж. Ну, зараз той же самий проблема, як і всі. При подачі документів в МФЦ прийшов відказ, арест на собственность. Арест по 341-му постановленню в списке. Попала моя квартира, теж непонятно як. Та ти що? Не зрозуміло як? А ви згадаєте, хто в 14-му році топив за створення цієї ДНР? Захопив там владу та кричав за відокремлювання від України? Ну, тепер хавайте. Що мені тут ще сказати йому? Після судебного засідання представителі адміністрації Пушилина предоставили це постановлення, яке якобы скрытая, и номер по порядку моей квартиры в этом постановлении 206 016 квартира. То есть этот список очень огромный. Но розумієте масштаби? Це не просто там десь Пушилін в одному будинку в закинутому районі Донецька віджав квартиру. Ні. Цей персонаж каже про щонайменше 206 тисяч віджатих квартир. А за даними журналістів, ця цифра перевалила вже за 300 тисяч. 300 тисяч квартир собі у власність забрав Пушилін. Це не просто якась велика крадіжка, це просто нонсенс. Основання вони не предоставляють. Суд признав постановлення законним. Зараз ми подали в апеляцію, от чекаємо результатів. Ще такий факт, що в этой квартире родился ребенок, прописан, ему сейчас 2 года 6 месяцев. И несмотря на вот это все, квартира переходит в собственность ДНР. Невже суд ДНР визнав крадіжку квартир законною справою? Матінко рідно, це так неочікувано. Суд невизнаної республіки виявився нечесним. Йо, біда. Ну це ж при нацистській Україні квартири не могли віджимати. Суд працював. Не ідеально так, але хоч працював. А зараз при ДНР у дітей забирають житло. Ну а хто із цим всім не згоден, вочевидь стають іноагентами або непатріотами. І цих людей після цього всього треба вочевидь судити. Тільки в цьому випадку ДНРівський суд таки винесе вирок. А коли щось заходить про права людей,
Про які права людей в російській окупації взагалі можна говорити? Навіть бандит та злочинець Яник собі не дозволяв такого, щоб прийти та позбавити квартир 300 тисяч людей. Але я чомусь переконаний, що для Пушиліна це явно не межа. Він ще нас здивує. Ми жили дуже добре в своїй країні, в своєму місті, в своєму домі. В один день прийшли люди, чужі, з чужої землі, і просто нас превратили в собак. Жителька Маріуполя, яка пережила всі звірства, що чинили русські в місті у 22-му році, коли вони покривали Маріуполь килимовими бомбардуваннями, скидали фаби на житлові квартали, обстрілювали танками будинки впритул. Дівчина розповіла росіянам те, що хоч Кремль і розповідає зараз про якусь там відбудову міста, маріупольці ніколи не забудуть того, що зробили з ними росіяни. Просто нас превратили в собак. В зверей, которые сидели по подвалам, без еды, без воды, связи, в вечном страхе. Это то, что я никогда не забуду и никогда не позволю забыть своим детям, потому что я считаю, что такое нельзя забывать. Таке, направду, дійсно неможливо забути. І я переконаний, що от навіть ті, хто пережив ці знущання росіян над людьми в 22-му році, а зараз перевзувся і топить за Кремль, ну, наприклад, як оця дівчина з пологового будинку, всі її бачили фото тоді, і ось вона зараз. Я переконаний, що навіть вона не забула і прекрасно пам'ятає це все, і хто це все робив. Просто гроші для когось виявилися важливішим за пам'ять. Це просто такий тип людей, що тут ще сказати. Але Путін казочками про відбудову та картинкою відродження явно хоче в такий спосіб затьмарити спогади, занурити всіх в свою реальність. Реальність, де кажуть, Росія всіх спасла. Тільки це все далеко не на всіх діє. Далеко не на всіх, бо в Маріуполі величезна кількість людей, які чекають на повернення України та ніколи не хотіли бачити цей «русський мір». То, что там говорят, там отстраивают, строят что-то, больницы. Послушайте, ну это настолько, вот, знаете, какое-то мышление странное. Неужели мы жили в землянках? Нет, конечно, мы жили хорошо. У нас были хорошие зарплаты, у нас нормальный был уровень жизни. И сейчас это все просто ничто по сравнению с тем, что пришли чужие на нашу землю, в наши дома. Все у нас забрали. Убили половину города, и эти сейчас же эти убийцы, они пытаются как-то наладить эту жизнь. Парадокс у тому, що русські не намагаються навіть щось налагодити, щось відродити дійсно. Русські просто створюють пропагандистську картинку і все. Більша частина міста все ще зруйнована, і це просто копія Прип'яті. А про турботу та піклування від вбивць, мародерів та бандитів просто згадайте про те, про що я розповідав в попередній новині. Ніякого піклування, тільки знущання. Знущання з написом «Made in Russia». На самом деле, эту технику просто выкинули. Ну, она, блин, вон, дачный поселок. І техніка, яку просто привезли, бросили здесь. Тепер з неї місцеві знімають запчасті. Тимчасово окупований Крим, район Севастополя. Окупанти вирішили кинути свою техніку на Галявинці. Вірогідно, з метою створення певної фальш-позиції, щоб спробувати ввести в оману українські сили оборони. Однак русські явно не врахували те, що доблесні громадяни розберуть цю техніку на запчастини. Ці доктора тут зняли вже. Здесь когда-то стояли 4 контейнера пусковых с ракетами ПВО. Ну, вот что-то типа С-300, скажем так. Еще один МАЗ. Дойду вон до того радара. Да, братан, как же тебе стало. Год назад ты выглядел гораздо лучше, чем сейчас. Ё-моё. Вообще все розпотрошено. Тут залишається сподіватися, що і решту систем ППО в Криму окупанти теж покинуть ось так от без нагляду. Та після чого наші партизани разом із звичайними шукачами металобрухту зроблять з якоїсь С-400 або С-500 щось справді корисне. Ну, наприклад, розкладний столик для пікніку. Чом би і ні? Редуктора з колес зняти. Турбина всякая, автономка, все нафиг снято. Блин, отрывают практически все, что отрывается.
когда были в том году, здесь всякая начинка электронная была. Но много чего было. Сейчас даже вон верхние крышки у самого полотна радара открыты. В Кунге ничего вообще не осталось. Не открывается. Здесь в кабине ожидаемо даже кресла нет. Унесено было все. Ні, ну з такими апаратами стає зрозуміло, чому по Криму так часто останній рік щось прилітає. А цим літом взагалі окупанти не встигають утямитися, як знову тривога і знову якась небезпека з повітря. Тож, сподіваємося на гострий зір наших партизан, і тоді прильотів по противнику на півострові явно буде більше. Ми приїхали, ми заселились, вже навіть обідали, сходили на пляж. Сказати, що я розстроєна, нічого не сказати. Ще трошки про окупований Крим. Місто Алупка. Люди, які приїхали відпочивати фактично в зону бойових дій, поскаржилися на жахливі умови на півострові. Вони кажуть, що і нормального пляжу немає, і в морі небезпечно, харчування кепське та перебої з гарячою водою. От що це, як не яскрава демонстрація занепаду туристичної інфраструктури півострова в російській окупації? Я дуже сильно розстроєна, я думала, що все буде по-другому. Номера, ну то, що номера совдепладна, я к этому була готова. Это не самое важное, но что меня очень сильно расстроило, это отсутствие пляжа. Потом пошли на обед, думаю, ну может быть обеды хорошие. Тоже все очень скудно. Горячая вода с 8 до 12, я вообще в шоке. А жители ДНР, уявіть, в якому шоці. В Криму вода є з 8 до 12, а в Пушилінській республіці її взагалі немає. Того й диви, заздрити почнуть і підуть туди щось віджимати. Потім тільки з 8 до 12 ночі, тобто весь день гарячої води немає. Якщо ви хочете прийняти душ, ви моєтесь в холодній воді. Ну, в общем, как-то мені вообще всі такі моменти всплили вже, коли ми приїхали. Ой, це ще не найгірші моменти, повір. Далі ти ще дізнаєшся про те, що ППО на півострові розібране та що російські ракети падають на голову і відпочиваючи. Ну просто ось напишіть в коментарях, може я щось не розумію. Ну як? Ну ось прокидається людина зранку і каже, а який чудовий день за вікном. А не гайнути мені в зону бойових дій, куди чи не щодня щось прилітає та де вибухає. Може поплавати там на морі, позасмагати під сонечком. До того ж всі росіяни потрапляють на півострів незаконно. А тому мають усвідомлювати, що тоді, коли вони перетинають кордон з Україною, то фактично стають цивільними окупантами та живим щитом для російської армії. Бо ні для кого не секрет, що русські прикриваються саме цивільними, тому, власне, і розміщують ППО, зокрема, над пляжами та в житлових кварталах. Але треба розуміти, сили оборони не припинять бити по військових цілях росіян на півострові, допоки всі об'єкти там не будуть знищені. Так само, як і росіяни – не припинять робити те, що вони роблять. Тому тим цивільним русським, хто десь раптом може побачити це відео, я зараз скажу. Подумайте трижды перед тем, как рисковать жизнью и ехать на оккупированную часть Украины. Оно того не стоит. Вас заманивают туда дешевыми или даже бесплатными путевками. Но мне кажется, лучше отдохнуть где-то у себя там в Анапе и остаться живыми, чем поехать в Крым и умереть от осколков вашей же ПВО. Почему вам не отдохнуть где-то в Геленджике? А, я забываю. Там все места уже занял один плешивый старик. Тоже нет необходимости думать на эту тему. Пожалуйста, и я тоже всех бы просил лишний раз в суе такие вещи не упоминать. Я вам дякую за перегляд. І вже традиційно кажу, щоб русський мір не поширювався нашою країною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони. Бо лише вони захищають зараз нас від російського зла. Серйозно, я б не хотів жити в цих умовах. І думаю, що ви також. Тому прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10-50 гривень з кожного – це багато. Коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте проєкт цей у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.